Ситуація з енергозабезпеченням Запорізької області, як і прогнозувалося півтора тижня тому, поступово покращується на тлі зниження температури повітря та виведення в роботу частини енергоблоків атомних станцій після планових ремонтів. Від п'ятниці графіки були суттєво пом'якшені, 4 черги одночасно не вимикалися. Середня тривалість відключень для кожної з черг на добу за п'ятницю-понеділок, тобто за ці 4 дні, склала близько 7 годин. Завдяки скасуванню вимкнення 4 черг одночасно, ми мали можливість повернутися до більш лояльних схем відключень, які передбачають тривалість вимкнення для кожної з черг не більше 4 годин поспіль та аналогічно вимкненням тривалість наявності електроенергії. Також слідкуємо за тим, аби час вимкнень для кожної з черг не повторювався щодня, аби люди мали можливість ввечері якось по-іншому планувати свою роботу, своє життя. Крім того, отримали минулого тижня від Запорізької обласної військової адміністрації оновлений, суттєво скорочений перелік об'єктів критичної інфраструктури. На його підставі оновили переліки адрес у кожній з 6 черг по місту Запоріжжя. Наразі ці переліки суттєво розширені. Завдяки цьому на 10% вдалося зменшити навантаження від застосування графіків для решти побутових споживачів. Досвід неділі-понеділка показав, що по окремих лініях, які були додані до цих переліків, необхідно провести додаткові роботи на обладнанні, аби забезпечити їх участь у графіках. Частина робіт вже виконана. Від сьогодні ще ціла низка адрес нових увійшли до відключень. Найближчим часом процес буде повністю завершений. Для тих, кого дуже хвилювало, до якої черги я належу, можу потішити, мій будинок тепер так само входить до однієї з черг і вимикається за її розкладом. Але номер я все-таки не скажу, бо одразу почнуть шукати якісь привілеї для цієї черги. Ну, можете порівняти, якщо комусь буде цікаво, зробити самі висновки. Що ще? Ми продовжуємо роботу з перепідключення будинків, які заживлені від однієї лінії з об'єктами критичної інфраструктури. В суботу, завдяки здійсненій низці технічних заходів, до переліку адрес в нас додалися ще кілька багатоповерхових будинків в Олександрівському районі міста Запоріжжя. Як я вже і казала, ми постійно аналізуємо ці лінії цих споживачів і там, де є можливість перепідключити без додаткових витрат коштів та часу, це робиться і буде робитися надалі. Ну і наприкінці минулого тижня, Запорізька міська рада за ініціативи та підтримки Запорізької обласної військової адміністрації почала вимикати зовнішнє освітлення. Ми провели власні розрахунки і можемо сказати, що за місяць, за умови наявного світлового дня, навантаження на побутових споживачів зменшиться на 229 МВт. Для розуміння, приблизно стільки споживає 1500 середніх домогосподарств.